дискусії, яка звучить як досягнути консолідації демократії України. Так? Ми після Майдану, після тих подій 2004 року, ми теж побачили, що у нас чого не вистачає, знову-таки єдності. І нарешті ми досягли того критичного стану. Ось перед оцими останніми виборами до, скажімо, Верховної Ради, тобто ми побачили, що це той форпост, коли ми його можемо програти, здати, і демократія в Україні фактично зійде на нівець. Почати хотілося б з того, що питання взагалі демократії і консолідації демократії, на мій погляд, воно відноситься до ряду таких найважливіших чинників, від яких залежить нормальний розвиток України, а як ми в одній розмові приватній говорили, то її виживання або там рятування України. Які це чинники? Тобто найпершим чинником було і залишається національна єдність, тому що фактично ми не можемо говорити про національний суверенітет і так далі без забезпечення національної єдності в державі. Другим є громадянське суспільство, яке є активним і здатне впливати на владу. Третім є, в принципі, уявлення, яке досить таки широко зрозуміло громадськості, яку Україну ми будуємо, і в усякому випадку, якщо це не повинно бути консолідоване уявлення одної особи, всього суспільства, то це бажано було б, щоб було уявлення хоча б основних політичних гравців. І наступним от таким чинником, знову ж таки, нормального розвитку України є консолідація демократії. Бо ми можемо мати національну єдність, ми можемо мати громадянське суспільство, ми можемо мати кілька проєктів України, за які хотілося б проголосувати, але можемо опинитись в умовах, коли просто нам не дадуть вибору. Тобто ми при всьому іншому не матимемо можливості голосувати. Знову ж, п'яте, на мій погляд, що потрібно, знову ж таки, для демократії, для нормальних проєктів розвитку України, це нормальні політичні партії в тому плані, щоб це були інституціоналізовані партії, здатні генерувати ідеологію розвитку країни. Центри, які пропонують реальні на високому рівні якісний підхід до розвитку України. В чому є найбільша наша проблема? В Україні за 23 роки не випрацьовані сильні ідеології, в тому числі як позитивні, так і негативні. Тобто немає спільного уявлення упересічного, я не маю на увазі інтелектуалів, бо і там також немає, а навіть упересічні громадяни, які фактично формують політику на виборах, тому що вони йдуть до бюлетені. Практика показує, що вибори роблять люди, прості люди, які з тих чи інших причин так кидають бюлетені. Значить, вони діють згідно з якимись уявленнями. І от доки в нас не буде якихось спільних ідеологів, раз, два, три, оце в нас спільне, і ми це підтримуємо, а раз, два, три, негативне, ми цього не підтримуємо. Ми спільно розуміємо, що це зло. І нужно використовуватися принципом великого чоловіка Карла Густава Маннергейма, который создал, и тоже очень тогда финский народ был неоднороден, но он создал одну главную государственную, государствообразующую идею. Это «хоно ита севра». Это в переводе с финского значит «злой восточный сосед». Возможно, это тоже для нашего народа должны быть объединительные идеи. Чим більше є оцих думок напрацювань, навіть у різних демократичних партій україноцентричного спрямування, тим більше є база ідей. Ну не спрацювала моя ідея, я був неправий. Покаюся завтра, може у вас класна, чудова ідея, ми її завтра якраз і будемо опрацьовувати, і вона спрацює. У нас існує така атомізованість, тобто різні люди вважають різні речі важливими, витрачають сили, більше того, критично ставляться другої особи щось ініціювати, тому що не бачать всі цьому цінності. Тобто я зараз говорю про демократію, а хтось мені скаже, зупинись, тут хоча б врятувати свободу слова, припустимо, яка там демократія. І все, ми вже побігли туди рятувати. Значить, і в результаті нема консолідованості, в тому числі і громадянського суспільства, навколо тих якихось пріоритетів, які є важливими.
Можливо, не там ми шукаємо консолідації. Треба об'єднувати не людей, не спільноти, а об'єднуватися навколо, єднатися навколо якоїсь спільної справи. Якраз в напрямку консолідації демократії. І наше завдання, я думаю, так, а передусім сформулювати це вже половина розв'язання, а потім братися своїми руками, і як ото вчора вночі, не розходитися, поки не відпустять і колег журналістів, і банківських працівників, і всіх, хто там були заблоковані. І виявляється, що вони на це зважають. Кожне рішення, яке робиться, чи судове, чи в парламенті законодавче, чи розпорядження президента, воно є персоніфіковане. Нам треба персоніфікувати рішення, щоб ми знали прізвище, ім'я по батькові, дітей, внуків, маму, тата, того судді, який ухвалює антиукраїнське рішення. Того депутата, який пропонує антиукраїнські закони. Дивіться, українці з одного боку виходять на демонстрації протесту, з іншого боку, в тому ж самому Беркуті також українці, знаєте. І дурні українці, все одно ж наші українці, так? Так я от пропоную пояснювати, розумієте, військові не бояться порушувати законів, ну багато хто військово, не бояться порушувати заповіді, знаєте, не вбий. Але військові бояться засудження за порушення присяги. І от ми повинні пояснювати військовим і беркутівцям, і всім іншим пояснювати, що таке, ну, справжній зміст присяги перед українським народом, кого вони повинні захищати, чи банду, чи власний народ. І тоді, я думаю, що багато хто з силових структур буде підтримувати наші, як мовити, наші всі заходи. Тому, мабуть, нам би треба було все-таки подумати, щоб принаймні в великих містах, бо міста все-таки формують думку, переходити до влади на рівні місцевого самоврядування. Так от, я бачу тут завданням громадянського суспільства всіх нас як інтелектуалів не чекати і не долучатися до якихось там об'єднавчих процесів, все рівно це ні до чого не приведе, а мати гідність самим ставати елітою. Тобто, якщо ми самі будемо на певному високому рівні вимог стосовно демократії, то і з'являться ті національні лідери, які будуть, за яких нам буде дійсно не соромно.